Це Олег Попов з Херсона. Він розробляє онлайн-платформу PayTech. За допомогою неї аграрники зможуть купити чи продати своє зерно без посередників. Програму розробник планує запустити у травні. Скачати її можна буде безплатно, так само купувати чи продавати товар. Однак, якщо клієнт захоче торгувати щодня, то слід буде сплатити комісію. Олег показує, як користуватись програмою. Ми вибираємо кукурудзу, нажимаємо пошук. Якщо ви купляєте товар, то він вам показує найдешевші варіанти цього товару, тобто 135 доларів. Якщо ви продаєте товар, він показує вам навпаки найдорожчу ціну. Можна вибрати і найбільш зручну форму доставки. CPT – це на складі у продавця, він відповідає за погрузку. EXV – на складі у продавця, він не відповідає за погрузку. Стартап Олега – один із восьми, на розвиток яких держава надала 9 мільйонів гривень. Він переміг у категорії «Пресід». Це означає, що розробку ще не завершено. Але журі сподобалася ідея і на її втілення дають гроші 625 тисяч гривень. Експерт комісії Українського фонду Олександр Яценко розповідає нам, яку користь принесе користувачам. Це буде, знову ж, мінімізувати кількість посередників, які зараз, наприклад, скуповують у малих фермерів збіжжя, роблять певну націнку. І ще Олег хоче домовитися із лабораторіями, де покупець зможе перевірити товар на якість. За таку послугу додатково треба буде заплатити 1000 гривень. Якщо товар забракують, то розробники повернуть ці гроші.